екіпажів я бажаю перемог. Щоб по дорозі до Люб'язя через два дні ви прийшли мужніми, бадьорими, веселими і всі переможцями обов'язково. Головне, щоб ви отримали максимум задоволення і своїм, скажімо, прикладом показали для інших, для молоді, як правильно займатися здоровим образом життя. Розказували куди злачну історію минулого року. Ви загубили десь свого члена команди. Це було випадково через технічні особливості, підкреслюю, через технічні особливості ми не стикувалися, ми не послухали організаторів і взяли один мобільний телефон. А за правилами треба мати кожен учасник має телефон. Ми мали один. І ми вирішили, що я пройду берегом, шукаючи контрольні точки, а мій колега пройде байдаркою, і щоб економимо час на тому. Ну, але в результаті ми не стикувалися і добиралися до фінішу кожен. Я грів один. А він чекав біля, поки його хтось підбере. Погодного транспорту. І вплав, і на майн. І як тільки не добирався. У нас була регата Мотальська у нас в Білорусі. І ми там час гуляли по кустам, іскали вход в ріку. Поэтому, ну, тут, думаємо, вже набравши опит, у нас вийде сразу же попасть в нужне русло. Будемо держатися ваших. Це ви про кого? Любешовские. А, про Любешовские. Да. Они к нам приехали, заняли первое место. Все наши призы подобирали, да? И уехали. Да, да. Поэтому... А мы решили приехать и забрать ваши призы. Скажіть, як вам їхалося? Матучі, так. Тут просто без матюків не скажеться, тут лиш не треба. В чому важкість основна була? Що найскладніше? Заросла річка вся. Заросла річка. Здоганяли вас ваші суперники? Десь була якась така? Там один мотором пробував, теж не зміг. Мотором? Ну ви задоволені своїм результатом? Так побачив, як остальні припливуть. Не губилися цього разу. Ми не губимо ніколи. Головною подією фестивалю з екстремального водного туризму «Поліська регата» є змагання на довгі дистанції на байдарках-двійках. Загальна довжина цієї траси становить 46 кілометрів. Зокрема, перший день орієнтовно 28 кілометрів, другий день орієнтовно 18 кілометрів. Хоча хочу сказати, що для кого це були 46 кілометрів цих змагань, а для кого це були, можливо, всіх 60, 70 і більше кілометрів. До ходу, крім того, що тут є величезна кількість підступних таких русел, якими можна заблукати, тут ще й немає місця, де можна вийти і вийти з траси. Тобто ти мусиш доплисти до кінця, дійти.